Стартовий свисток ще не пролунав. Вболівальники чекають початок матчу. Матч розпочався. Після виграного вкидання миколаївці розіграли комбінацію, але перший кидок у матчі, який задуги виконав Владислав Тонченко, вийшов неточним. Господарі видали стартовий ривок 4-0. Гравці «Хіміка» вперше вразили кошик Миколаєва через 2.55 після старту. У другій половині першої чверті гості вийшли вперед. На першу перерву команди пішли за рахунку 14-19. У другій чверті рахунок кілька разів змінювався на користь обох команд. Господарі розіграли комбінацію, яку завершив слемданком Антон Давидюк. Остання атака перед великою перервою, капітан Миколаєва Олексій Онуфрієв закинув двоочковий з сиреною. У другій половині зустрічі рахунок змінився на користь господарів. Третя чверть за корабелами 24-17. На заключному ігровому відрізку гості жодного разу не вийшли вперед. У останній етапі матчу центровий господарів Олексій Адедеран підібрав м'яч, після чого він до гравців «Хіміка» більше не повернувся. Тренер почав склад тасувати, швидких гравців ставити. Вони почали втікати, свою тактику задав тренер. І щось вийшло. Почали невелике грати. А Дедеран заштовхував, забивав легкі м'ячі. Ось і зробили доробок. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Миколаєва 75-69. Не все виходить так, як хотілося. Не все виходить так, як хотілося, але це перша гра, і я даю таке потурання на те, що ще немає зіграності як такої. Але є старання, є бажання і є воля до перемоги. Це, напевно, найголовніше. Все інше прийде. Тому ми чекаємо покращення гри, чекаємо якості гри. Не все одразу виходить. Тяжела гра, звісно, була. Важка гра була, звичайно. Це перша гра. Якби і люди нові є. Ми ще не зіграні, напрацьовували нові схеми, щось вийшло, щось ні. Це буде в будь-якому випадку, якби без помилок не будемо, не зможемо. Атакувальний захисник «Хіміка» Ілля Сидоров став найрезультативнішим гравцем матчу – 21 очко. Каже, у передсезонних матчах результат не на першому місці. Передсезонна гра, в принципі, не грається на результат. Треба було відчути гру, якісь свої взаємодії відпрацювати. Тому, в принципі, сильно не засмучуємось. Працюємо далі. Команда грала, ми знаємо, як вони будуть грати всі. Давно грають, досвідчена команда. Покарали нас за наші помилки. Ми програли, можна сказати так. Ми програли гру, десь не добігли. Програли боротьбу. Сьогодні команди зіграють наступні матчі турніру. «Хімік» проти «Київбаскета», Миколаєву протистоятиме «Динамо Одеса». Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.